Нехай виганяють згальмену батьку та дитину. Це ж цікавий образ в цій опері, який ми бачимо від початку і до кінця. Янгол постає в образі дівчини зі скрипкою. А ще є яскраві образи відьми і чорта, хоча вони постають не такими негативними, як жорстокі люди. Катерина шукає свого коханого, бачить його серед солдат. Але Іван цурається її, називає божевільною. Катерина у відчаї залишає дитину і йде до лісового озера купитися. Вантажені солдати і персонажі залишається з лірником. Далі у проєкті фінальний сцен Катерина Олександра.